Вас вітає супермаркет «Насіння». Перед вами упаковка новинки томатів від компанії «Ріксван», а саме томат «Зульфія». На упаковці ви можете знайти слідуючі дані: назва гібриду, кількість насінин в даній упаковці, назва культури, слоган компанії «Ріксван», логотип компанії «Ріксван», на звороті є слідуючі дані. Це голограма від компанії «Ріксван», це обов'язково на оригінальній упаковці має бути голограма. Кількість насінин, назва гібриду, назва культури, дані щодо виробника, номер партії. Також є штрих-код. Зверніть увагу, компанія «Ріксван» не вказує термін придатності на упаковках. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.